Ми познайомилися з цією сім'єю місяць тому. У найменшої з чотирьох дівчат Сніжанки день народження. Проте вдома настрій зовсім не святковий. В іменинниці навіть немає пелюшок. Про дитяче харчування і не мріють. Одна з причин – злиднів у сім'ї – соціальні служби, каже матір. Через те, що у вас немає грошей, у вас забрали гроші, так? Да, родові забрали гроші, що такі мох живуть. Окрім цього, штраф і виправні роботи. Логіка соціальних служб незрозуміла. Не прибрано в хаті, прибирай вулиці. Немає грошей, штраф і відібрання соцдопомоги. Такі акти оформляють зовсім не від бажання зарадити бідній родині. Дитина чиста, да? Дитина поїла, замастилася. Вони бігом акт склали, що діти грязні, не ухожені. Чому? Відповідь сім'ї болюча. Бо вони так хочуть. Тут нема, тут у нас не люди, ви це знали, що це не люди. Вони здіваються, багато таких сімей пропадає, багато. Жінка скаржитись на них не може, боїться, бо є через що. Вона приїхала, каже, з матюками, де ти діваєш, каже, гроші. І головою ударила вона в двері. Да, я була вагітна, так погано стало. 4 місяці вагітна була. І вона і головою у двері. Це працівниця соціальної служби? Да, а ці всі відвернулися, вони нічого не бачили. Бідна, неграмотна, все, їм можна унічтожити, затоптати у грязь. Директор соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді в Глибоці Алла Мінтянська спочатку шокована тим, у чому її звинувачує сім'я. Але потім згадує той випадок. Каже, жінку не била, а просто була на неї зла через диван. Вона виплачувала дуже якісь великі відсотки. І я кажу, що ти хіба не бачиш, як тебе обдурили, як оці от відсотки. І я тоді дуже зла була. Я кажу, ну як, ну ти же могла спитати тих, ну як ти так могла? Да, я тоді була зла. Не зі злом, а з добром у цей будинок приходять не соціальні служби, які отримують за це зарплату, а благодійники. Діти з надією дивляться на дорогу. Їм назустріч йде голова організації «Майбутнє України». З нею в будинку з'явився мінімальний достаток. У малечі тепер є їжа, іграшки і ліжечка. А ще надія на краще майбутнє. Дітки ростуть на радість мамі, а найстарша донечка вже тішить успіхами в школі. Темненька дівочка. Велика, да. Там її всі вважають, її так люблять малу мою. Але поки триває боротьба з соцслужбами. Одна така ситуація може бути випадковістю, а три – вже сумна тенденція, каже благодійниця Марта Левченко. У всіх сімей, якими вона опікується в Глибоці, проблеми з соціальними виплатами. Всі ці три сім'ї мають позбавлення соціальних виплат. Позбавлені не через якісь адекватні, нам зрозумілі обставини. А обставини такі, що немає належних умов бідність. Звичайно, позбавляти коштів через бідність так не покращиться ніколи умови життя дітей. Тут навіть позбавили виплат матір-одиначку з дитиною-інвалідом. Вирок – недоцільна трата грошей. Чи можна було позбавляти цю дитину виплат, знаючи, скільки коштів треба буде, аби підняти, аби ця дитина могла ходити? Дійшло до того, що мати привела дитину просто до лікарні і готова була її віддати на опіку держави через те, що вони просто помирали з голоду. Я не знаю, як можна було недоцільно, якщо, наприклад, Маша отримувала кошти всього 1 місяць. Соціальні працівники не раз допомагали Марті в її благодійності. Показували приклад справжньої людяності, коли соціальний працівник не машина закону, а рука допомоги від держави. Проте бувають і такі випадки, коли беззахисні діти мають надію лише на чужу небайдужість. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.